Далі до інших тем, обідніх, але дуже неапетитних. Із мухами, без холодильника, прямісінько на тротуарі. Мабуть, ви не раз бачили, як у столиці так досі торгують продуктами, м'ясними, зокрема. Вони за аномальної спеки легко перетворюються в отруту, і найбільшу небезпеку дійсно становить м'ясо, у якому при високій температурі воно просто блискавично розмножуються віруси та інфекції. Наша Катерина Селецька виявила кілька таких точок продажу. Вона зараз з нами на зв'язку, ми з нею поспілкуємося. Отже, Катю, вітаю. Скажи, будь ласка, чи справді вдалося тобі отаку жахливу спеку знайти продавців із м'ясом, отак от на тротуарах біля дороги? І чи охочі кияни купують у них м'ясо, чи готові на такі ризики? Вітаю, Олеся, скажу тобі, що зараз плюс 32 градуси, показує мій телефон, і насправді стояти навіть під палкучим сонцем доволі таки складно. Я не знаю, як продавати, і це треба стояти цілий день від 8 ранку, чи коли вони там виходять до самого вечора, до 8 ранку, час, хто робочий день не 8 годин триває, а 12, навіть більше. І що робиться з тими продуктами, які я сьогодні бачила, мені, якщо чесно, доволі таки складно навіть уявити. Попри це знайшла точки, разом зі своєю знімальною групою ми поїхали Києвом, побачили, що все ж таки продають, хоча і до останнього вірила, що бабусі не будуть йти, не будуть в таку спеку стояти під сонцем і все ж таки продавати. І я хочу зараз, аби ми пішли, щоб вони не сварилися на нас, тому що часто таке буває, коли до них підходиш, вони починають на тебе чи кидатися, чи сваритися. Зараз самі дізнаємося, чому вони тут стоять і що продають взагалі. Добрий день! А ви відразу нас чекали, так? А розкажіть, по чому сало продаєте? По 80 гривень. А купують люди зараз в таку спеку? А яке вони мають право сортувати? А не боїтеся, що ось воно, дивіться, зелені мухи по ньому лазять, якщо буде тут... Доренька моя, донечка, в нас все товар свіжайший. Свіжайший, добре. Кожен день накрито, ви підіть, подивіться, що робиться в ринках і під прилавках, що... черв'яки лазять. А в нас чисто, ми за свій товар відповідаємо. А воно тепле, от спека така, не боїтеся? Це в морозильній камері ніч храниться, воно все охолоджене. Люди їдять задоволенням і дякують нам. Ось так, почули ми відповідь, так, бачите, як зберігається тут товар фактично, що він все ж таки накритий марлею, по ньому відразу, якщо й повзають мухи, то їх прибирають фактично рушничком. А в ринку не повзають? Повзають, скрізь повзають, звичайно, але спека просто. Тут свіжий воздух, а в ринку воздух. За неділю він такий, що там дійсно дихати не можна. Ви зайдіть у ринок і подивіться, яке там повітря. Там дійсно нема чим дихати. А скажіть, будь ласка, скільки має зберігатися м'ясо, щоб воно не зіпсувалося в таких умовах? Я знаю, що в мене воно не зіпсоване. Все, до побачення. Ось так, звичайно. Бачите, що все ж таки не зіпсоване. Перевірити це треба тільки, якщо купити його. А попри це, з іншого боку, стоїть і молочко. Я розумію, що людям потрібно заробляти, але просто температура плюс 32 і швидко псуються всі продукти. На іншому боці Києва, на Лук'янівці, ми зустріли також одну жіночку, яка торгувала в пароході, там, де трішки свіжіше, але все ж таки, давайте ще послухаємо її, що вона говорить про свій продукт і скільки в неї коштує м'ясо. Прошу прямо мову. А ви не боїтеся, що можуть бактерії... Я зараз забираю все. Добре, я запитую, чи бактерії не боїтеся? Нема бактерій. Добре. А творог? Хороший теж, свіженький. А м'ясо коли зробили? Вчора. А ви тут, я частенько вас бачу, чи не боїтеся, що просто на температурі такі гарячі? Ні, воно холодне, попробуйте рукою. М'ясо дійсно холодне, скажу. Холодне, і це попробуйте. Так. Знайте рукою. Холодне м'ясо, дійсно. А як воно у вас так зберігається, що воно холодним залишається? Плитку ставлю таку. Можна його, в принципі, от на такій температурі продавати, йому нічого не буде. Хороше свіженьке. Насправді лайфхаків придумали вже продавці чимало. Хтось на холодній плитці розставляє, хтось просто бачив вже такий варіант, що холодну воду і під м'ясо кладе, аби воно таким чином зберігалося. Але в будь-якому випадку перевірити якість того і чи дійсно воно може зберігатися в правильних мірках, не розмножуватися в ньому бактерії, а треба лише купивши його. Якщо чесно, я навіть якби їла м'ясо, я б трішки побоялася в таку спеку брати його, але попри це люди ходять, люди беруть і люди цінує цей товар, тому що він свіжий і домашній. Такі новини, колега, вам слово.
Ну, віримо насправді, Катю, що в людей чомусь певні персональні продажі такі викликають довіру. Людина раз взяла м'ясо, другий, третій, можливо, все було гаразд. Але дійсно гарантії при 32-градусній спеці, що якийсь новий наступний раз не стане фатальним, не закінчиться отруєнням, мені здається, це ніхто не може гарантувати. І таке зберігання в жодному разі не може бути нормою. Тому довіряйте, але я не знаю, навіть яким чином перевіряйте, тому що тут ніяких ні документів, ні стандартів, ні холодильниках. Я не знаю, яким чином те м'ясо холодне у жіночки в переході. Ну, ми можемо зараз дізнатися в експерта, чи безпечно таке м'ясо купувати. І взагалі, мене цікавить температурний режим. Влітку, коли плюс 35, який має бути температурний режим для збереження продукції? Зараз спробуємо зараз дізнатися у Романа Матвійчука, це виконувач обов'язків начальника управління безпечності харчових продуктів і ветеринарної медицини, голову управління ДПСС у Києві. Доброго вам дня. Доброго дня. Ну, ти скажіть нам, я сподіваюся, ви бачили цей матеріал перед цим. Чи безпечно купувати м'ясо на ринках і торгових точках, чи просто переходах, де немає холодильника? Дивіться, ну, ви підняли дуже цікаве і на сьогоднішній вкрай актуальне питання щодо придбання швидкоопсувних продуктів. В даному випадку це м'ясо. М'ясо, я, ну, скажімо так, як людина, як споживач, як громадянин, я б рекомендував купувати тільки у визначених місцях торгів. Або супермаркети, або ринки. В переходах, ну, вам ніхто не дасть документів, які засвідчують безпечність і походження даної м'ясної продукції. Це ну, але на ринках так само іноді немає холодильника, і, як оці бабусі справедливо казали, ви зайдіть на ринок і подивіться, там так само літають мухи. Ну, з мухами, по-перше, на ринках мухами проводиться боротьба, це перше, стосовно питання шкідників і насікомих. А на ринку кожна м'ясна туша, вона перевіряється, і можна сказати з певною впевненістю, що м'ясо безпечне для споживання. Це по-перше. По-друге, на ринках воно реалізується із спеціальних столів, які це м'ясо так от протягом дня вони охолоджують. І м'ясо зберігається, основна маса м'яса на ринках зберігається в холодильнику. А які умови зберігання? От температурний режим тощо? Ну, дивіться, це в залежності від виробника. Якщо це м'ясо промислового забою, те, що ми зазвичай купуємо в супермаркетах, в середньому це від мінус 2 до мінус 5. Плюс 2, плюс 5. Воно реалізується з холодильних вітрин. Угу. Ну, ось нині на вулиці. На ринках м'ясо подвірного забою, там трошки інші температурні умови, але також із практики на ринках м'ясо в середньому до 12 години вже спродається. А як ми можемо побачити, як громадяни міста Києва, в переходах, у місцях невизначеної торгівлі, так званої стихійне, це м'ясо реалізується протягом дня. Ну і взагалі, от ця стихійна торгівля – це вкрай негативне соціальне явище. І як нам відомо, то, вибачте за російську, спрос порождає підложення. І коли нарешті споживачі будуть відповідальними до себе, до здоров'я своїх близьких, і вони перестануть купувати м'ясо в переходах, у місцях невизначеної торгівлі, тому тоді це соціальне явище і зникне. А тепер я прошу так, змоделювати ситуацію. От ви купили м'ясо у невизначеному місці торгівлі, ви себе стали почувати недобре після його вживання. І до кого тоді звертатися, де шукати цю людину, яка вам її продала? Це дуже серйозне питання. Так, звичайно. Ну і от ви вже раз почали таку тему, ви купили м'ясо, поїли, і вам стало погано. Тоді скажіть, чи якщо вже купили м'ясо, люди довіряють продавцям, бачите, все одно купують, і наші заклики з вами мало хто чує, ну, бо людина, можливо, звикла і завжди там бере м'ясо. Ось купила, чи рятує термообробка? Може якось сильно це м'ясо переварити, пересмажити? Термообробка може врятувати ситуацію? Ну, вона, по-перше, вона не дасть 100% гарантії, термообробка, що так, дійсно це м'ясо буде безпечним для споживання. І тому, знову, як споживач, я б не радив нікому купувати м'ясо, особливо м'ясо, у місцях невизначеної торгівлі, стихійне. Ну, ось м'ясо не таке, що сирещі, так? А м'ясо у пиріжках, у чебуреках, у шаурмі, таке інше, от зараз у таку спеку, воно теж вимагає певних умов зберігання. Як нам довіряти тому, що ми купуємо? Чи не купувати? Ну, звичайно, я взагалі застеріг, знову, від вживання так званого фастфуду. Тому що зараз, ну, також ми бачимо, що аномальна спека в нас на вулиці. І, скажімо так, виходячи з статистики, що, скажімо, в минулі періоди, так, то була певна кількість отруєнь саме шаурмою.
Ну, слава Богу, на сьогоднішній день у нас таких випадків немає, але все одно я б радив би більш, скажімо так, уважно цього питання відноситися. Ну, людям так, треба бути більш уважними, обачними, дбати про своє здоров'я. А що робить Держпродспоживслужба? Як часто проводяться перевірки нині у таку спеку і чи проводяться взагалі? Проводяться так, звичайно, перевірки проводяться. Відповідно до звернення, громадян, якщо там якісь скарги, то звичайно ми розглядаємо всебічно в межах правового поля, в межах своєї компетенції. Але наразі останнім часом скарг щодо, скажімо так, реалізації небезпечної м'ясної сировини до нас не надходило. Відповідно, споживачі задоволені, і слава Богу, ніхто ще не отруївся. Це, знаєте, як ця тема виникла, це наші журналісти просто йшли на роботу і побачили, як у переході передають м'ясо, продають м'ясо, ось вам і скарги. А скарг немає, так? Є тільки продаж, і люди купують. Ну, розумієте, тобто, ну, тут же, скажімо так, рівень відповідальності кожного з нас. Наприклад, я ніколи не купую м'ясо в переходах, там, на зупинках громадського транспорту та таке інше. Тому що, по-перше, не знаю, скажімо так, де ця тварина росла, яким чином вона загинула, і наскільки небезпечне це м'ясо. Тому що жодних документів, які підтверджують, в першу чергу, безпечність м'яса, вам жоден продавець на стихійній торгівлі не надасть. Ну, а зараз у нас на Київщині, скажімо, в регіоні, чи є якісь такі випадки, можливо, африканської чуми? Свинею? Африканська чума, так, в Київській області є, але це, мабуть, буде питання до головного управління Київської області. На території міста Києва було зафіксовано випадок африканської чуми, наприкінці квітня місяця це був, скажімо так, виділено вірус із трупа дикої свині, яка була знайдена на межі міста Києва з Бориспільським районом. Зрозуміло, отже, небезпека все одно чатує, навіть якщо отак от купувати, навіть не те, що спека, так. а ще й може бути. Небезпека існує дуже серйозно, тому треба бути вкрай уважним і відповідально ставитись до здоров'я себе і своїх близьких. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за коментарі, за участь у нашому ефірі. Роман Матвійчук був з нами наживо, виконувач обов'язків начальника управління безпечності харчових продуктів, ветеринарної медицини, голову управління Державної Держпродспоживслужби у Києві.